під стіни будівлі обласної влади вимагати засідання сесії обласної ради, як і обіцяли, прийшли 2 липня понад 500 мисливців і рибалок із собаками. Кажуть, якщо сесія не прийме відповідного рішення, то на внески членів товариства, а це буде по 1000 гривень з кожного, доведеться наново розробляти науково обґрунтоване впорядкування мисливських угідь області. Після 22 липня в мисливські угіддя відходять в держрезерв. І жоден мисливець не зможе вийти в угіддя для того, щоб поспілкуватись з природою, не стріляти. Наші мисливці бувають в лісі і в полі круглий рік з метою підкормки звірів, догляду за ними, будівництва біотехнічних споруд. Із сиренами у дворі будівлі обласної влади поряд із сесійним залом прийняття обласного бюджету прагли працівники швидкої допомоги. Оскільки швидка допомога вже, знаєте, використала всі ресурси і всі ті тимчасові надходження коштів, вже в нас немає можливості придбати ні запчастини на ремонт автомобілів, не пальне для того, щоб автомобілі працювали. Йдуть затримки виплат заробітної плати нашим працівникам. Тим часом у залі депутатів обласної ради для початку пленарного засідання бракувало. Було 55, а необхідно щонайменше 61. Найбільша кількість відсутніх депутатів у фракції «Свобода». У вас є 6 представників з 34, тобто найменша відсоткова явка від загального складу депутатів. Депутати мають свою думку і мають свою позицію стосовно участі чи не участі у сесійній залі. І кожен із них хоче, щоб було відновлено законність на території нашої області. Якщо я знаю, що було звернення Погоджувальної ради до ТВК, так? Хто би мав забезпечити, як ви думаєте, Сергій Олександрович, присутність членів партії регіонів та комуністів на засіданні ТВК? Голова облдержадміністрації каже, що для прийняття рішення територіальної виборчої комісії щодо введення нових депутатів, спочатку треба, аби обласна рада прийняла бюджет і переказала гроші Держархіву, щоб знати, хто саме має стати депутатом облради. Сьогодні на порядку денному «Свобода» ставить питання за введення, знову ж таки, 19 депутатів. Але для того, щоб нам ввести депутатів, нам треба проплатити 130 тисяч із обласного бюджету. Це, знову ж таки, наш державний архів. І іменно гроші ці мають піти не з чиїсь кишені, а обов'язково з рахунку обласної ради. Пройшло 4 роки, списки мають бути завірені в архіві, тому що можна різну комбінацію сьогодні, немає підписів, немає, знову ж таки, офіційних документів. Оскільки кворуму так і не було у режимі зборів депутатів, у сесійній залі слухали представників пікетувальників, профспілок, освітян. Далі депутати перервались, аби голови фракцій порадились і з'ясували, чи прийдуть ще необхідні для кворуму і засідання сесії депутати. Це, зрештою, нічого не дало і вирішили наступного разу, аби прийняти обласний бюджет, зібрати сесію облради 11 липня. Без бюджету ми маємо ситуацію, при якій не будуть виплачуватися далі кошти, які повинні йти на капітальне будівництво, не будуть ремонтуватися дороги комунальні, люди не будуть отримувати гроші, пов'язані з їхніми відпустками і з матеріальною допомогою від комунальних підприємств освіти, охорони здоров'я, культури. За аналізом спеціалістів, фінансистів, на даний момент критичної ситуації з фінансуванням ані зарплат, ані відпускних немає. Медична допомога, дякувати Богу, також надається. Тобто на даний момент ніяких особливих складностей стосовно неприйняття бюджету немає. Звичайно, область живе по 1/12 минулого року, проте ми всі знаємо, що є процедура перекидки коштів рішенням головного фінансового управління. Якщо на щось не вистачає коштів, тобто ці проблеми на даний момент вирішуються. А надалі ми дуже сподіваємося на мудрість абсолютно усіх сторін, які залучені до цього процесу.